Мої шанування всім глядачам телеканалу АТВ. Сьогодні гість в нашій студії депутат Сумської обласної ради Микола Полілий. Вітаю вас. Мої вітання. Микола Вікторовичу, країна нарешті дочекалася важливої для всіх нас події, вибори президента. І тепер всі чекають на стабільність і на покращення. І що далі, як на ваш погляд, і на місцях, ну в цілому, і ми безпосередньо говоримо про область, що далі, які перші кроки? Ну, по-перше, відбулися певні революційні дії, так, які заклали в себе те, що повинна бути перезавантажена система. І перезавантаження системи почалося з виборів президента України. Практично перший крок зроблений для перезавантаження. Далі будуть йти перезавантаження Верховної Ради, місцевих рад. І буде набуватися певні, так сказати, кроки по конституційним рішенням, вони зараз уже обговорюються. Будуть перезавантажуватися закони, вирівнюватися до суспільного життя. Тому ця програма перезавантаження – це не просто так, як кажуть, тимчасова, а це робота. Довготривалий процес. Да, над самим процесом треба згуртовувати людей. І не тільки треба міркувати за те, що отримати перемогу, треба працювати. І президента не тільки треба вибрати, з ним треба працювати. Тобто повинні політичні сили перезавантажитися на політичному рівні, повинна перезавантажитися всі громадські організації, суспільство повинно перезавантажитися в тому, щоб правильно з'єднувати свої зусилля по будівництву держави і в державотворенні. Тому це буде процес, який ми разом будемо йти вже з президентом. І думати по-новому, і жити по-новому. Так. Да. І я хочу сказати, що у мене особисто є поклик висловлювати довіру Петру Олексійовичу Порошенка в тому, що він фахово це буде робити. А ми будемо йому сьогодні допомагати в кожному кроці. Тому перше наше налаштування в тому, щоб почути президента от, з реформами. І я думаю, що це якраз зараз час, в який ми і з вами цю зустріч на телебаченні і маємо. Скажіть, будь ласка, ну от це слово децентралізація влади, вже кілька місяців про неї говоримо. Наскільки в терміні це буде скоро, швидко, і наскільки це дійсно така своєчасна річ? По-перше, за це вже довго тлумачаться політики і ті прагматики, які в політичних колах, в Верховній Раді, в всіх громадських організаціях, вони чекають цієї відповіді від президента. Тому перший крок – це буде децентралізація влади. Тобто на цей час буде зроблена перехідна така системна робота, от, але її треба фахово пройти, щоб передати ті повноваження, які на місцевому рівні будуть сприймати правильно. Тобто від адміністрації до депутатських корпусів. Да. Тобто сьогодні ми кажемо, що от на прикладі Сумської державної адміністрації її потрібно ліквідувати. Да? Тобто там говорять за преференції, які повинні бути надзорними от, в виконанні тих чи інших дій за діями Ради, там, чи буде це виконком. От. Тобто йде зараз форматування самого, так сказати, розуміння, як правильно скласти цю регіональну концепцію децентралізації. Ну, в принципі, це ще не зрозуміло, як це взагалі може відбуватися. Без президента. Це перше питання. Сьогодні без конституційної реформи. Це теж є просто колізія сьогодні. Верховна Рада і ті старі політики, да, та стара Верховна Рада, як ми будемо казати, сучасна сьогоднішня Рада, вона просто нехтує це завантаження в конституційних правах. Так? А люди вже готові сприйняти це. Тобто є сьогодні політикум, який не спроможний відповідати на запит суспільства. Оце перше. Тобто, я вірно розумію, що про децентралізацію
децентралізацію не може йти мова, допоки не переобереться Верховна Рада, скажімо. Ні. Якщо б Верховна Рада буде затягуватися з цим питанням, я думаю, що все це піде референдним шляхом і буде запит до народу, як правильно скласти конституційні, так сказати, джерела. Це, але я думаю, що свідомість Верховної Ради, вона все-таки набуває чинності. Тобто голосування показує, що є 313-320 народних депутатів, які свідомо опікуються загальнодержавними питаннями. Тому я думаю, що завдання президента – це об'єднати сьогодні Верховну Раду над робочими процесами, іменно конституційними робочими процесами. Скажіть, об'єднати чи все-таки тримати курс на перевибори? От як ви вважаєте? Ви знаєте, спочатку треба об'єднати, да? Спочатку треба з людьми попрацювати і вийти на ті джерела моралі, розуміння загальнодержавного творення, да? Відтворити державність, чого ми очікуємо, бо ми українці. І саме головне, це є людина, до якої треба сьогодні повернути всі законодавчі процеси, всі конституційні джерела і всі повноваження президента, які є сьогодні з довірою у президента. Тобто, слідуючи, це все-таки, ми кажемо, після консолідації, це вже робочий принцип, який треба завантажувати разом з суспільством і в Верховну Раду, і в місцеві ради, і робити адміністративну реформу. І ті реформи, які будуть набувати нових відповідей, да, як правильно організувати сьогодні моральну складову, довіру суспільства до президента і до верховенства права. Бо кланові речі, ви бачите, чим закінчується цей Лугадон, який сьогодні існує, звідтіля потікали ті хлопці-олігархи, сьогодні там просто, як кажуть, і місія джерел зовнішніх набула такого значення, що просто інформаційно так закрутили, да, народ, так дурять. Так випробують терпіння Луганщини і Донеччини, що саме олігархи вже сьогодні не знають, як позбутися цього. І вони вже раді були позбутися, але їм вже не дають зовнішні сили, бо те, що відбувається, воно вже не контрольовано. Тому це загальна державна проблема, яка перейшла в тому, що регіональна влада, вона непомірковано віднеслася до цінності Луганщини, Донеччини. І таким чином оці помилки, які сьогодні спонукають народ в терпінні, вони жахливі. І я хочу сказати, що саме головне, щоб політики домовлялися, вони упереджено діяли для того, щоб в суспільстві був спокій. В кожній людини повинна бути орієнтир на майбутнє, на розвиток його майбутніх прав. І шлях цього майбутнього повинна бути довіра до того політикума, який сьогодні складає верховенство права, як на регіональному рівні, так і на загальнодержавному рівні. Тому ми повинні бути готові до того, щоб ці випробування проходити виборчим шляхом. І перший наш крок – це головна сьогодні, головне завдання – це правильно підходити до виборчого процесу. Тобто кожен сьогодні повинен бути учасником, кожен повинен внести свій вклад в тому, в той розбудові виборчого права і в отриманні тих політиків, які повинні будувати всі закони на всіх рівнях в нашій державі. Скажіть, будь ласка, ну от в нашій області більш-менш, ну, будемо говорити спокійно, але все-таки і нові обличчя у владі з'явилися, і посади, на посадах нові люди. Але все-таки от громадське і людське обурення, воно не вщухає. От, ну, припустимо, в Сумах вчора під прокуратурою були акції протесту з вимогами відставок. Що ви про це думаєте? Ви розумієте, що це питання спокій. Я хочу почути вашу думку. Це просто от така вже хвиля от така от іде протестна, яку не можна зупинити. Чи все-таки є підстави це все робити до сьогодні? Ви розумієте, велика подяка нашим сумчанам за терпіння і за той шлях, який ми пройшли разом з жовтня місяця, коли були ці всі зміни, да, от, коли ми рухалися в одному напрямку, щоб змінити взагалі підход до людини. Саме головне джерело – це людина, це сумчанин. Це те,
що ми повинні як найвищу степінь розуміння і відверто свій шлях і свою працю відносити до людей. Тому хотілося б, щоб на Сумщині були люди, які це розуміють, з чистою мораллю приходили у владу. Ті депутати, які розуміють, що повинна працювати в обласній раді, щоб здобувати ті рішення і консолідуватись навколо тих рішень, які розбудовують Сумщину. І я хотів би сказати, наша Сумщина, вона цікава, вона гарна, вона квітуча. Ви проїдьте весняними дорогами і погляньте навколо, як природа завантажує нас з покликом красоти, з покликом відношення до того, що людина є творець всіх благ для себе. І тобто, напевно, економічно привабливо. Ми кажемо за те, що у нас є надра, да, у нас є сировина, з якою ми повинні працювати, і в основі загально всіх джерел підходу до економіки, да, це є високі технології, да. Тобто розбудовувати можна на цих надрах Сумщину до розуміння з людьми. Тобто повинні у цих людей, які приходять в політику, або їх призначають, щоб вони почали звертати увагу разом з людьми на розбудову Сумщини. Я хочу сказати, що да, призначення відбулися, це політичне рішення, які на певний час вони мають свою явність. Да. І люди вже побачили за 2 місяці, що нічого не робиться, в прокуратурі нічого не робиться. А до речі, я хотів би сказати, що прокуратура – це приклад виконання сьогодні законодавчого процесу, але там корупція, там є схеми, які просто ведуться для збагачення. Я хочу сказати, я звернувся в прокуратуру за тим, щоб Держкомагентство там просто подав інформацію, що є певна складова в корупційних діях посадових осіб. А вони мені кажуть, що ви викладіть факти. Я кажу, навіщо? Я вас уже повідомив, що там є. Є вже, так сказати, складова, яка порушує законодавчі норми, яка сьогодні зробила дірку, да, знайшла, як обходити це законодавство. Тому треба вирівняти ці питання, і таким чином прокурор повинен внести або ці, так сказати, дослідження і на обласну раду, або ми повинні дати ініціативу на Верховну Раду і взятися колом над вирішенням цього питання. А таким чином мені кажуть, що я повинен дати, знайти факти, розслідувати, да, потім я їм видам цю інформацію, вони просто скажуть, хлопці, це коштує стільки-то, і все, і будуть продавати цю всю схему, яку дослідження. Тобто, шановні, ми всіх прокурорів запрошуємо до роботи і в Верховну Раду, і до роботи в обласну раду. І не треба до нас ходити, просто нас провідувати, прогулюватися до нас. Ви сідайте з нами і працюйте. У нас є комісія по самоврядуванню, будь ласка, приходьте, я вас запрошую, і ми вас всі будемо, як депутати, запрошувати працювати над певними рішеннями, які потрібні Сумщині. Тобто, з корупцією, я думаю, що ви вже знаєте, як розбиратися, вас сюди завантажують не для того, щоб ви будували нову корупцію. Таким чином, людям потрібно давати відповідь з усіма сьогодні джерелами. Державних установ. Ну, те, що люди вимагають відставок, ви вважаєте, як? Це вихід? Ви знаєте, я хочу сказати, що це не те, що вихід, це просто вже терпіння, яке прийшло до того, що отаким от шляхом, отакими діями люди просто змін хочуть, очевидних змін. Але там людина написала заяву на звільнення, перед тим написала заяву, що вона вже в лікарняному, і вона далі буде вирішувати свої питання. Треба забути ці всі схеми, знаєте, зволікання з народом. Треба розуміти, що є просто мораль. І є повага до людей, і треба виконувати, що якщо ви робили помилки, то, шановні, треба їх сприймати, і треба в собі розбиратися, наводити порядок собі, і не запрошувати людей для цього порядку. Оце от саме головне. До речі, і вже і сьогодні на Площі Незалежності черговий мітинг, акція протесту серед афганців. Висунули вони 9 вимог і заявили, що, ну це буквально цитата, що акції протесту направлені проти безучасного відношення керівництва облдержадміністрації, ну до їх долі. Принаймні. І знову ж таки, за цими питаннями дуже багато є фінансових. Чи можна на сьогоднішній день з таким підходом щось вирішити? Ви розумієте, що підход до цього є як самого часу, да?
що треба, щоб хтось вимагав, да, зміни, щоб вони продовжувалися. Да? І є питання зацікавлених осіб, щоб підбурювати. Да? Я наскільки розумію, що афганці вони були політично зв'язані з партією регіонів, тому звідтіля йде цей, так сказати, душок. Але треба відверто казати за те, що юридична складова сьогодні, суміщення посад Володимира Петровича Шульги як народного депутата і голови Сумської обласної держадміністрації, воно очевидно, що це є перша складова корупції. І тут повинні прокурори говорити, і Рада повинна говорити, що, шановні, у нас відбуваються певні корупційні дії, ми вас запрошуємо, Володимир Петрович, на фракцію, де депутати фракції «Батьківщини», ми перше сказали йому і повідомили, що нам це не є, так сказати. Це ви вже давненько сказали, але щось так змінимо, немає ніяких. Ми кажемо за те, що сьогодні «Батьківщина», вона перезавантажується, але вона внутрішня це робить. І ви бачите, у нас внутрішній процес, він є спонуканням. Чому? Бо людина, яка отримала владу, вона вже нехтує тими, так сказати, депутатами, це перше. Друге, вона спонукає на те, що мене призначили, а ви до цього призначення, яке маєте діло. А ми кажемо, шановний, ти маєш діло з сумчанами, це перше, які нас обирали, і ми тобі даємо це запитання. Тобто оці всі ігрища, їх треба припиняти. І я розумію, що якщо не можете домовитися наверху, то йдіть сюди до людей і сьогодні з цими афганцями теж розбирайтеся. А не те, що ви там в Києві, десь іще, щось ви робите, ви зволікаєте. Не треба цього напруження. Треба працювати в політичному колі, робити політичну консолідацію. От. І розуміти, то, що ми повинні перезавантажуватись в житті, свідомо це робити, відверто, да, в мене є таке, і з'ясовно, чітко шукати, як це вирішити діалогом. Ну, от скажи мені, будь ласка, от серед вимог сьогодні ж цих людей, які протестували на площі Незалежності, є вимога, аби губернатор визначився, або він губернатор, або він депутат Верховної Ради. Наскільки це про це можна ще говорити, коли людина, ну, перша особа в області сама в першу чергу порушує закон і квапиться, і щось чекає, як воно там піде, чи туди, чи сюди. Хто ще про це може ще говорити? Люди говорять, депутати говорять. Але все рівно результату немає. Людина сидить на двох посадах. Розумієте, я хотів би так сказати. Це від волі людини залежить, да, від її морального стану. Якщо людина не може завантажити себе свідомістю, то їй треба допомагати. От ми зараз допомагаємо. Да, афганці прийшли, ми як депутати, ми як з політичної сили. Да, от. Я би хотів би те, щоб у нас був поклик не просто політиків, які нами користуються, а щоб політики мали довіру. І Володимир Петрович мав довіру. Не то, що він там розбудовує приватні стосунки. Да? І от звідтіля такий душок уже пре оцих призначень. Да? Ми бачимо в реальному житті стан доріг. Ми бачимо в реальному житті, як працює медицина. Ми бачимо, як там насичується уже те, що людей просто спонукають в сарафані виносити те, що там набувається. Це не гарна річ. Або ти працюєш, як державний посадовець і не зв'язаний з корупційною складовою, або ти працюєш як людина, яка обрана народом. Да? І це перезавантаження системи повинно набути обрання людей, які будуть працювати з громадою. Оце є децентралізація. Ми бачимо те, що на останньому шляшку щось взяти, щось забрати у людей, якось повикористовувати людей. Да? І ми бачимо, да, як відносяться до цього люди. Свідомість людей вже набула значення. І не треба її обходити. Люди сьогодні чітко дали відповідь всім, хто балотувався на посади президента. Тому ті, хто будуть балотуватися в обласну раду, ті, хто будуть сьогодні обиратися там мерами, люди дають відповідь, кого вони хочуть бачити. Вони свою помилку будуть виправляти саме тут, на регіональному рівні. Але сьогодні то, що є політика, вона така брудна, це факт. І цей бруд на терпінні сумчан, він сьогодні є як приклад, чого не треба робити. Тому ми, як сумчани, повинні це перезавантажити. І я сьогодні, як депутат обласної ради, як член партії «Батьківщина»,
як знаходжуся в фракції «Батьківщини», я перше кажу за корупційні дії в самої партії «Батьківщини». І я це на зустрічі з Юлією Володимирівною, я їй чітко сказав, у нас не істотна річ – виправляти. І треба на це звертати увагу. І вона відповіла чітко, що буде перезавантаження внутріпартійне. Ми розберемося, на це треба час. Ми побачимо, скільки часу на це буде потрібно. Якщо ми говоримо за те, що не набудуть нам такі рішення на перезавантаження, ми почнемо це робити самі, разом з народом. І ми перезавантажимо і дадамо відповідь тим політикам, які сьогодні з Києва керують призначеннями, керують списками, керують будь-якими, так сказати, нехтуваннями сьогодні громади місцевого рівня, тобто сумчанами, районами, там, шостянськими районами, краснопільськими районами, лебединськими. От. І ми дамо відповідь, що такої політики тут не пройде. І я хочу сказати, що... Ну, в принципі, те, що люди вже не готові щось замовчувати, мовчати і так далі. Так, це є приклад прокуратури, це є приклад сьогодні. Та, напевне, по будь-якому на прикладу площі, вже люди. Да, на площі. Я б вам хотів сказати, що є іще, знаєте, от як кажуть, політична складова, політична коаліція. І кожен в цій коаліції друг друга використовує. Тобто, ну не може бути квотного принципу у прокурора, да? І політична сила просто використовує це джерело, да, доводить до таких от стосунків. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що свобода прийшла і просто сама виправляє цю помилку. Гарно, що вони самі виправляють. А яке внутрішнє джерело в свободи там насичено, да, якими вони кадровими питаннями будуть опікуватися, оце нас цікавить. Кого сьогодні завантажити в ту прокуратуру, де там є фахівці, де є ті, так сказати, люди, які будуть дійсно працювати разом на законодавчому рівні із цим інструментом законодавства і цими питаннями, які є в Сумській області. От хай «Свобода» реалізує зараз. От. Хай обговорює, да, який прокурор. Бо нам прислали прокурора, от сказали, там будеш надра десь охороняти якогось олігарха. Треба сумчан охороняти. Перше, це довіра до сумчан. Звідки ви взялися? Чого ви не повідомили сумчан? Не представлена на сесії, ніде. І кажуть, що там креативний якийсь там депутат, палілуй якийсь. Ну не може так бути. Повинно бути представлення, да, людини, яка буде тут розбиратися з нами на законодавчому рівні. Ми сьогодні місцеві програми, ми говоримо на те, що ми повинні спиратися на фаховий склад прокуратури, а ми обратно спираємося на корупцію в прокуратурі. Тому... Микола Ісич, ось я хотіла б таке запитання задати, ну, можливо, воно таке не дуже зручне буде. От ви, напевно, прекрасно знаєте всіх тих людей, яких по-новому призначили на якісь управління, на якісь там структури. От як ваше бачення? Ну, тим, що були, їм сказали до побачення, вільні, ви зі старої команди, а от тепер з нової. І по тих призначеннях, от що ви можете сказати, це дійсно професійні люди прийшли, це дійсно люди з досвідом, це люди гідні, які знають, куди йти, вести за собою там свої профільні управління і відомства. От я розумію, що можливо це не дуже зручне запитання, але от як ваше бачення, скажіть мені тільки от чесно. Я хочу вам сказати, що обратне питання дуже доречне в часі, і ми повинні визнати, да, що обласна рада передала повноваження Сумській обласної державної адміністрації. В рамках цих повноважень йдуть там певні призначення, от, виконуються, так сказати, ті рішення, але жодної кандидатури не було представлено обласній раді так, щоб ми обговорили, наскільки фахова людина. Тобто інкубація і будівництво сьогодні професіоналів в Сумській області, воно не набуло значення. Тобто, то, що ми перезавантажуємо, то, що ми зараз з вами говоримо, це доречно. Це є обратна складова того, що Сумська обласна рада і Сумська обласна державна адміністрація наповнена корупцією. Обратно йдуть якісь гроші, хтось за щось платить, десь щось кому хтось винен, хтось кого роздирає, крадуть бізнес, переформатують цей бізнес. Шановні, я казав за амністію бізнесу. Знову ж таки, якісь квоти, да, певні існують. Да. Тобто, ніхто не розбирається, хто знаєте, там, наскільки там питання, готовий очолити, да, щось. Кажу за сьогодні Мінздох цей. Він, куди він подівся? Да? Але він на лікарняному, тобто в Сумській області, Сємченка. Да? От. В принципі, людина прийшла і сказала, тут, де можна заробити, там можна обібрати, туди-сюди здала інформацію. І всі несвідомі політики поїхали туди разом з міліцією, з прокуратурою розбирати
ті завали, які не наповнюють бюджет, а наповнюють кишені. Оце от складова, яка там набувається з посадами, з усіма. І чому затягуються сьогодні ті питання, які по призначенню нормальних, порядних людей, да? Які вийшли просто народним способом в довіру, да? Чому цю пропозицію слухайте, не говорити? Слухайте, зачекайте, ну цю порядність ще треба подивитися, ще ж треба, щоб людина працювала, тоді вже сказати про неї, вона порядна, наскільки так, чи ні. Ми знаємо, так? Як, ну, все да, ж... відверто казати, да, я кажу, що я приходив на Майдан не для того, щоб обдурювати людей, да, і користуватися сумчанами. Я приходив відверто до людей з розумінням того, що у нас є болючі питання, як правильно їх скласти в розуміння. Да. А зараз виходить так, обгорнули наш Майдан сумський, який, до речі, я його ставив теж для того, щоб це була площадка спілкування для вирішення тих чи інших питань. Його обгорнули державним флагом, і під державним флагом обратно розвивається тіньова така схема призначень. Чому так набувається? Це є свідомість тої людини, яку призначили сюди, да? І яка сьогодні нехтує, да? От, цим спілкуванням обратно на цій площадці. Чого ви її не розгорнете? Чого ви не прозвітуєте? Да? Місяць пройшов, ідіть звітуйте. А то як людей заводити в приміщення, а потім от, їх щоб там побили, полупили, зробити картинку. На це є розуміння, а як з людьми працювати, розуміння нема. Так не тільки треба отримати владу. Треба ще вміти і працювати у владі, і відповідати за свої кроки, і за посадові кроки, і відповідати за ті програми, які сьогодні не працюють. Вони просто істотно часом виброшені з загальносуспільного життя. І якщо людина не бачить цих питань, а вона тільки тусується з політикумом і думає, що там його приймають або з ним там бавляться, це просто, ну, я хочу сказати, що це недоречність, це неграмотність і це нефаховість. Як в політичному колі, так і в господарських питаннях, які треба розгортати в житті Сумської області. Ну це ж ви до того, що там десь на горі, які призначають, які бачать кого призначати, так чи ні? Ви знаєте, мені дзвонили, да, і казали, я упереджував ці питання, але вони мені дзвонять і кажуть, да, от, що тобі скаже Клочко, то й будеш робити. Шановний, хто таке вказівку дав? Мені там з Майдана люди дали довіру, що як в житті треба нам будувати, як треба робити. Я, спільними зусиллями. Да, я людина, яка чітко, знаєте, я себе виховав, я себе роблю для того, щоб разом от, з людьми працювати. І я хотів би сказати, що моя капіталізація моралі, вона є моє виховання разом з вами в суспільстві. Микола Вікторович, у мене останнє запитання. Скажіть, де ось та межа, яку не можна перетнути у тих суцільних акціях протесту і тих конструктивних діях з боку громадськості, аби все-таки робота налагодилась? Ну, ви знаєте, я хотів би подати перше всього свідомість людям, да, що будь-який сьогодні мір, він важливіший, чим наші амбіції, будь-які акції. І треба контролювати мирну ситуацію кожну годинку, кожну хвилинку. І брати тих людей, які можуть сказати слово тому чи іншому, да, який живе на вулиці, да, сусіду, повністю всій вулиці, що ми повинні згуртуватися і контролювати сьогодні всі питання, які в селі, всі питання, які сьогодні є в містах, всі питання, які сьогодні відносяться до влади, іти стукати в кожен кабінет. Кожної посадової особи ми сьогодні набули перше джерело, яке висловлюємо в довірі, да, вибираємо. Не справляється, швидко забрали з кресла і людину цю от, відправили в суспільство на реабілітацію. От саме ж і це проходимо перезавантаження цієї людини. Іншого. І кожен шлях за шляхом такими кроками ми набуваємо, тобто викид, якщо люди працюють контроль, з народом, контроль. Працюють на державу, і ми будуємо разом державу. Бо ніщо як довіра, да? От. Якщо не то, знаєте, якщо чим ми бавимося, маніпулюємо, да? А сьогодні журналіст – це є влада, яка доставляє інформацію.
і люди керуються цією доставкою, да, інформаційною. Угу. І в День журналістики, от сьогодні День журналістів України, мої привітання всім журналістам. Дякую. Ви повинні розуміти, що ви сьогодні народжені суспільством, ви сьогодні підтримуєте ту думку, ті питання, які сьогодні будують державу. І на вас це перше покладання того, що ми дійсно побудуємо майбутнє. Бо всі джерела сьогодні інформаційні, вони повинні очищені бути. І вони не повинні бути маніпулятивні, як це робиться в інших регіонах. Тому сьогодні професія журналістів, вона доречна, так сказати, сьогодні в часі для розбудови суспільства. Вона, до речі, завжди була в часі, Микола Вікторович. Доречна сьогодні, як завжди. І вона, знаєте, запит на журналіста сьогодні найвищий. Найвищої моралі. І це саме головне, що всі бігають від журналістів, всі ховаються, щоб журналісти туди, і ті ж прокурори ховаються, і ті ж міліція ховається. Бо вони знають, що сьогодні, якщо подати їхні дії нефахові суспільно-громадській думці, піддати, да, ото будуть ті шини, ото будуть ті на площі незалежності, і отам от почнеться, так сказати, обратно оця, це середовище набувати значення. Тому ми повинні перезавантажити себе, що ми сьогодні отримали перше право, то, що ми сьогодні є з голосом. Ми йдемо голосувати, ми йдемо сьогодні вибирати фахову людину, ми сьогодні йдемо вибирати своє місце в житті. Це кожен громадянин, через ту людину, якою ми довіряємо. Ми йдемо з цією людиною працювати, збудовувати всі, будувати, розбудовувати робочі місця. Ми йдемо за майбутнє своїм дітям. Ми сьогодні кажемо за те, що як ми виховуємо, з ким ми виховуємо, якої моралі. Від нас це залежить. Ми саме повинні перезавантажитись і отримати перше джерело сьогодні відповіді, як працює в нас Сумщина, як працює той чи інший посадовець, відкрито працює, звітує з громадою. Mm-hmm. Да? І не тільки відкриті списки, а просто відкрито звітує за свою роботу. І він рахує саму головну, так сказати, моральну відповідь, що він є підтриманий людьми, підтриманий громадою. Оце буде, я думаю, що нормальна, так сказати, схема, по якій ми повинні пройти, скільки часу це вже і рухатись вперед. Микола Вікторовича, я дякую вам за цю розмову, дякую вам за привітання. Мені лише залишається нагадати, що гостем студії у нас сьогодні був депутат Сумської обласної ради Микола Полілий. На все добре.